Ця пам'ятка архітектури зображена на прапорі Херсона і по праву є символом міста. Петербурзька або Московська брама, що розташована у Комсомольському парку, має історію у кілька віків. Проте через вандалів велична споруда перетворилась на стихійний громадський туалет. Рятувати історичний символ вирішили гуртом. Місцева влада, громадські об'єднання та просто небайдужі херсонці влаштували акцію чистоти. Нас підтримують багато організацій, в тому числі департамент образування. Сьогодні ми збираємо разом з дітьми, яким в цьому місті жити, которые являются будущими этого города. Мало того, что они знакомятся с историей, с культурным наследием города, они принимают непосредственное участие в том, чтобы этот город стал лучше, чище, уютней. Мы пришли вычистить, привести в порядок Херсонские ворота, которые имеют большую историческую ценность и вообще большую историю, и являются символом города. Мы их сегодня приведем в порядок и вечером подсветим их разноцветными огнями, покажем городу, как это могло бы быть, если их держать в порядке. Хотілося допомогти просто, знаєте, не пустим трьопам, а якимось ділом корисним. Щоб люди, як наші потомки, ну, і мешканці Херсону змогли за солодою ходити тут і бачити, яке прекрасне наше місто. Є така теорія про розбиті окна. Теорія розбитих окон. Где грязно, где розбиті окна, там становится ще грязнее, ще більше всього хуже. Якщо красиво, чисто, то менше людей хочуть це испортити. Один із рятівників брами Тимофій, студент Херсонського вишу. Здавалося б, саме в цей час хлопець повинен бути на парах, проте ні. Так сталося, що сесію я вже перекрив, тому в мене є трохи вільного часу. І ну, це добре попрацювати, фізичний труд, він укріплює. Привести до ладу браму Херсонської фортеці за один день неможливо, тому організатори акції зазначають, що роботи багато, не на тиждень і не на два. Почистити механічно – це всього лише одна, перша така маленька ступенечка. Да? Общавшись з архітекторами, з музейщиками, з людьми, які знають, там, як це робити, ми прийшли до виводу, що цей проєкт розтягнеться, да, можливо, на місяці. Тобто зараз ми його чистимо, потім ми його гідроізолюємо, потім є бажання співпрацювати з містом, і перекрити, поставити нормальну кришу, щоб дерев'я там не росли. Робочих рук та бажання в учасників акції вдосталь, що не скажеш про фінанси. Без средств как бы все равно не получается. Как минимум перчатки и щетки нужно идти на рынок и покупать. Мы сегодня, конечно, очень здорово торговались. Мы говорим, нам нужны щетки для чистки ворот. Хорошо, деточка, я тебе полцены продаю. Ну, то есть как бы рынок тоже идет навстречу. Вот, но тем не менее какие-то деньги нужны. Вот. И мы придумали это громко сказано, да, запустили механизм по сбору этих средств. Каждый желающий сам определяет для себя размер этого взноса. И как, ну, как бы символ участия, да, он получает такую ленточку единения «Я люблю Херсон». Захищати чистоту та порядок у брамі будуть креативно. Організатори обіцяють вигадати незвичні попереджувальні знаки. Начнем мы по-любому хотя бы с каких-то там пиктограмм, символов, да, возможно, немножко стебных, для того, чтобы ну, заставить шевелиться что-то в мозгу. Потому что если просто стандартная табличка «не курить», «не сорить», «не там еще чего-то делать», да, то ну, не всегда срабатывает. Вот если пойти… Мы по профессии дизайнеры, поэтому я думаю, что посидим, покреативим, что-нибудь выдумаем. Вот. А вообще с городом, с коммунальными предприятиями велся разговор о том, чтобы вот их довести до логического конца и поставить какой-то присмотр, да, поставить, может быть, там, не знаю, видеонаблюдение, какой-то пост милиции здесь организовать. Еще один захід проти вандалів запропонувала міська влада. Мы хотим установить здесь на этих воротах кованую решетку. Есть понимание специалистов, есть понимание работников музея, как она должна выглядеть, есть понимание мастеров этого дела, как изготовить. Ну, действительно, что просто нужно финансово помочь. Если найдется спонсор, который профинансирует, мы с удовольствием в Дню города такую решетку установим, ну и отметим этих спонсоров какой-то там табличкой. Генеральне прибирання брами закінчиться шоу та світловою інсталяцією, яка має показати глядачам, як повинна виглядати історична пам'ятка Херсона після повної реконструкції. Зараз Атрян Олексій Ставицький, телеканал Херсон+.